лап-дошка – популярний нині вид водного спорту. І ми розкажемо і покажемо вам, як же не втрапити в халепу, якщо ви обрали собі його за основу для майбутньої прогулянки, наприклад. Тож, до нашої студії ми запросили Олега Табунова, інструктор з водних видів спорту. Пан Олег приніс навіть ось сап-дошку з собою. І тепер ми маємо тут її і можемо розповісти, як же ж нею керуватися, що саме потрібно робити, як на ній правильно стояти, аби не впасти. Так? Тобто про все це розкаже пан Олег. Добрий день. Що, тоді розкажіть, будь ласка, чому люди обирають сапи? Чи вони такі популярні стали зовсім вже ж недавно, так? Раніше ми їх не бачили, ну так от в такому загальному вжитку. Тобто це були прерогативи тільки спортсменів, які десь показували свою майстерність, а зараз вже всі можуть спробувати і долучитися. Так, бо сап-дошка производна від віндсерфа, тому зробили оту, ось у даному випадку це надувний сап, і така дошка дуже доречна для відпочинку на спокійної воді. Так, а я ж бачу, як люди, чиста, рівненька, гладенька річечка, і ось так вона пливе настільки рівно, і ніколи не можна навіть побачити, що там, ну це не байдарка, так, яка може плавати гірськими річками, яка може з водоспадами співіснувати, то сап, він для цього не підходить. Ні, сап підходить для всього, якщо вже достатньо високий рівень, люди сплавляються і по гірських, і по річках, і по порогах. Угу. Це не має значення. Сапи можуть бути різні конструкції і різних фірм випуска, різної длини. Ну оце, це стандартна чи це велика? Ні, нема стандартна чи велика, ну, підбирається різноманітні є. Різноманітні є, так? Ну які такі от найпопулярніші, може, які сапи люди беруть завжди? Ну, достатньо водоміщення. Тому оцей надувний сап – це вже непотопляємий корабель, непотопляємий пілот, який практично у воду не поглинає і не погружається. І він дуже їм легко управляти. Ага, тобто як це відбувається? Ну, то я дивлюся, що є ще і спеціальні до нього кріплення, так? Це кріплення для багажу. Багажі ще можна так, взяти з собою? Так, сюди можна у непромовну. А палатку можна взяти з собою? Так, так люди. Невеличку? Невеличку палатку. Ось у нас позаду і спереду сапа є гумові ремені, які будуть утримувати на борту ваш багаж. Ну, намокне ж усе. Чи не намокне? Намокне? Ну, треба захистити від води. Є також, так, це шверт показано, бо кіль, який кріпиться знизу лодки, щоб вона утримувала напрямок приближення. Тобто є перед, є зад. Є перед, зад і шверт або кіль. І насос для того, щоб цей надувний сап надути. Є ще пластикові нерозбірні сапи. Угу. А це ще й надувний, тому його можна надути, а можна здути, скрутити у мішечок, взяти собі за плечі, у рюкзаки. Так. І ось розбирне весло. А, і весло розбирається. Воно стає таким маленьким, так? Ну, не таким маленьким, так. Я покажу зараз, як це ось так з цим веслом треба ще вміти керувати, щоб нічого тут не розбити. Ми маємо весло, маємо два весла ж, правильно? Одне. Одне? На сапі, тому воно і удобно. На сапі одне весло. Ага, а чому одне? Ну, тому що на сапі можна зручно, з одного боку, з іншого. Ми переносимо, тримаємо рівновагу обов'язково. Так. Ну, це по-перше, що треба вміти на сапі. Ніяких особливих здібностей і вмінь якихось не треба особливих, не так? Не треба. Треба тільки якусь фізичну форму мати, дуже невеличку. І, до речі, на тихої воді це ще можна і використовувати для розвитку своєї
для гарної фігури. Обов'язково. А як ще? Дівчинкам. Дівчата так тому люблять оці сапи. Так, дівчата дуже люблять на них фотографуватися, стають там з веслом, сапа. І я знаю, до речі, інструкторів, які навіть роблять фізичні вправи на сапах, тримаються. Тобто там і рівновага, і ще можна виконувати різні вправи для того, щоб підтримувати свою фізичну форму. Додатково ще розвиток інших деяких, так, баланс. Угу. Рівновага, щось таке. А ну, ви що речі, робите одразу... на ці? Як ви плаваєте? Вам для що для вас найулюбленіше? Це сапи, може, якісь ще інші види ну, транспорту? Ну, є в мене і інше. До речі, спочатку ж з часів Радянського Союзу ми багато мандрували на байдарках. Це було дуже привабливо, тому що на декілька днів або і тижні ми відправлялися у великий похід, кудись їхали, там, угу. Угорські ріки, десь там на Західну Україну або щось. І там, у залежності від компанії і бажань, тиждень, два-три, це було дуже так інтересно, та так угу. відпочивали. А зараз це дозволяє на одну добу взяти і піти, навіть чуть ли не сім'єю, допустимо, на цьому щоб сапі. Щоб правда, може не одна людина стояти, так, а навіть декілька. Але ж незручно. Можна взяти дитину і... Незручно, тому що стоїш, треба ж стояти. Сісти не можна? На... Ні, можна, чому? Можна сісти. А, дуже, до речі, показати, як... Покажіть, будь ласка, да. Ну так, значить, якщо ви зможете. Рукоятка весла ми давайте трошки нижче, тому що ні, це воно якраз так і є. Зверху хапається, ось тут у нас є тримач. Різні, да, і фіксуються ілишку на пряму руку, тому що сап у нас 15 сантиметрів буде над водою і гребе чоловік. Угу. Людина з одного, а потім з другого боку. Угу. Перехват. І так. Дуже так, зручно зрозуміло. І ніяких особливих навик. А дитина сяде там десь? Так, так. Десь можна посадити або попереду, або ззаду. Або уся родина з трьох невеликих. Всі стоять. Там жіночка, там дитиночка, речі, і чоловік управляє. Ну, ага, чоловік стоїть, вони сидять так. Не впадуть? Ну, немає бортиків вже. Я просто дивлюся, як вона. Вона ж дуже пласка. Це, мабуть, спеціальна конструкція для того, щоб... Сідайте, будь ласка. Для того, щоб можна було зручно плавати. Вона ж, мабуть, на одного розрахована, так? Ну, зрозуміло. Взагалі, це для одного, для того, щоб покататися, ходити. Це декілька людей збираються і беруть собі сапи і ходять. Ось угу. у нас, допустимо, є... Яка такі... річка? Яка найбільше підходить? Яка у нас да, в нашій області? Любе водомищення, люба угу. річка, водоєм, любий підходить. Це... Угу. Ну, у нас і тут... невеличку волну він також дуже витримує хвилі. А якщо на море взяти, чи на морі не дуже з сапами? Дуже теж з сапами, там тільки трішки більше. Навантаження. Треба буде навантаження і понапрягатися. Так, звичайно. Так. А вам доводилося переходити через якісь сплави, наприклад, з сапою? Зрозуміло, через якісь греблі. Ну, якщо це каміння, яке можуть пошкодити сап, тоді нерозумно туди лізти з ним. Тоді є таке поняття, як обнос. Обносити. Взяли і переносите. Да, взяли і переносили. Вона має ручку. Скільки кілограмів? Та він кілограм 8, мабуть. Неважкий. Неважкий, так, надувся і все, кілограм 8 він важить. Ну, ще свої речі і щось там у багажі, угу. якась їжа. Ну, вам дуже зрозуміло. Подобається, це ваше життя, ви постійно мандруєте, так? Ну, це не зовсім моє, є в нас такий лідер, тур-лідер ну, так, Геннадій вас... Бересток, який і мене притягнув до угу. цієї справи. І він дуже у нас завзята людина, він
мандрує не тільки ріками, озерами та морями, він і через Атлантику вже збирається на але ви катамарани. Все ж дуже так підхоплюєте. Видно, що у вас ще, мабуть, є такий хист. Скільки років ви вже в мандрах? Як можна так порахувати? Як вперше, мабуть, у 14 літ сів на роверу, на велосипед. Тепер і поїхав. Все. І так спочатку їздив по городу, вивчав плани, а потім познайомився з туристами, орієнтировщиками, водними туристами, альпінізм, спелеологія. І так далі. А чим цікавляться люди, які приходять повчитися, і що треба їм спочатку дати, яке розуміння, як обходитися з САП-дошкою, чи одразу вони впадуть? Ну, я не знаю, як треба триматися, чи обрати середню частину, наприклад, дошки, там, як? Розумію. Правильно. Ну, стоять десь посередині або трішечки ззаду, да, щоб було... Або попереду, кому як. Щоб було зручно гристи, в залежності від росту людини. А знов-таки ж кажемо, ніяких особливих навиків на це не потрібно. А чому тоді так люди падають отак швидко? Стоять, падають. Це через те, що вони просто ще не звикли до цього? Так, мабуть, вони більше хвилюються і... зайві рухи роблять. Зайві таке. Емоції заважаються зорієнтуватися. Тому що САП-дошка, це непотопляємо, можна казати. Нічого не буде, не впадете. Так. І, допустимо, усі станції і люди ще для того, хто не вміє плавати, може брати з собою спас-жилет, надівати на себе. А як обов'язково, от, на ваш погляд, вміти плавати? Чи жилет все одно врятує? Ну, на мій погляд, вміти плавати повинна кожна людина. Ну так, це вже на сьогодні треба. А так, ну, хто вже не вміє, нехай вчиться, а допомогу йому є спас-жилет, який не дасть. Не дасть потонути. Втонути. Не дай, скільки Боже, людей зараз бажають, ну, на ваш уже погляд, на ваш підрахунок, бажають навчитися саме на дошках, на отаких насапах плавати? Чи є серед них чоловіки, чи більше там дівчат? Ну, більш дівчатам цікаве на даному моменті. Це фотосесії різноманітні на сапах, тоді вони там роблять, що хотять. А так, всім цікаво, це як нова розважальна програма. Може бути як розвага, так? Так, це просто добра розвага, десь піти, відчути цей вітер, сонце, побути з водою пару раз. Пригнути у воду, а як потім на неї залазити? Чи дуже є легко. Якісь спеціальні вправи, які треба відпрацювати ще до того, як ви поставили її на воду? Невеличкий вихід, ні, нічого такого. Там невеличкий вихід на руки, перетягуєшся на дошку. Для вас, звісно, буде просто. Звісно, що так. Але ж це інструктор, який все життя займається такими видами транспорту. А якщо це людина, яка ніколи нічого такого не пробувала, то їй, мабуть, треба потренуватися трошки. Ну, десь півгодинки, так? Півгодинки досить для того, щоб вже мати якісь навички, вміння? Та не треба і півгодини. Досить 5 хвилин людини, яка... керує собою. Так. Має рівновагу просто, так? Так. Там нічого важкого і сложного нема. Ну, зараз літо, зараз багато людей хочуть відпочивати, їздити на природу, мати собі хоча б день чи два для того, щоб вийти десь, відпочити з друзями, а може з родиною. І для них, я думаю, це буде цікавою інформацією, коли зараз такі популярні САП-дошки, коли є ще багато різновидів водного спорту, коли можна обрати для себе. Зараз таке різноманіття. І якщо людина обере щось нове цього разу, то наступного разу в неї з'являться ще можливості для іншого. Інше бажання. І це так. В тому і зараз є плюс, бо колись тільки були човни,
і все, наприклад, так. Тобто ми це пам'ятаємо ще там багато років тому. Потім з'явилися вже до човнів, вже все, і байдарки. І байдарки колись теж використовувалися лише для спорту. Могли тільки обрані ними керувати, так? А зараз вже можна і звичайним людям приєднуватись і ось брати з собою в похід навіть ось такий транспорт і дуже добре відпочити на природі. Ну, поширюються наші можливості, і тому люди використовують і для себе обирають те, що їм на даному моменті цікаво і потрібно. Як і наш каяк-парк на Фрунзенському. Приходьте, теж, звичайно. Я так думаю, і ви пробуйте і сапи, і каяки, і байдарки. І... Ну, все зараз є. Будь-що можна обрати на сьогодні і для відпочинку, для спорту також. Можливо, люди хочуть займатися спортом. Тут теж можна розвивати свої здібності фізичні, тому що таки вправно володіти будь-яким таким спортивним знаряддям – це досить таки непогано людину фізично виховує. І якщо ви вмієте володіти своїм тілом, то я думаю, що такі от вправи вам допоможуть. Самі по собі вони будуть, так? Це не просто заняття, а людина пливе, і вона вже розвивається. Це додаткова і координація, і навантаження, так, теж. Навантаження, і рух якийсь, знов таки ж рівновага. І так, це ж... Ну, зв'язок з природою. Це теж природою. Дуже важливо це на сам, сьогодні. Це саме важливе пане на сьогодні. Пане Олеже, ну, хочеться вам побажати таких більше емоцій на кожен день, аби доводилося не просто працювати, а ще і мати задоволення від того, що ви робите кожного дня, щоб ви також раділи цій можливості бути увесь час з стихіями, так, вітер, сонце, вода, це все ваше. І добрі люди. І, звичайно, хочеться, щоб люди також пробували будь-які можливості в своєму житті, тим більше зараз літо, і можна використовувати усе, що завгодно. І кожного разу змінювати свої орієнтири, пробувати щось нове. І, звичайно ж, вихідними днями спробуйте те, що вам буде найбільше подобатися. Бажаю вам класних вихідних, бажаю гарної відпустки, якщо хтось з вас відпочиває. Ну і, звичайно ж, дивіться телеканал «Відкритий», програму «Фреш». І зустрінемося вже у понеділок о 13:30. До побачення.